Згідно кодексу цивільного захисту, на сьогоднішній день є поняття різних, у нас є сховища, у нас є споруди подвійного призначення і є найпростіше укриття. На даний час ми знаходимося в сховищі Дніпровського району, в одному із сховищ. І зараз можемо пройти, подивитися, як саме устроєно сховище. Це сховище, воно існує для того, щоб укрити найбільшу кількість працюючої зміни підприємства. Саме ми зараз знаходимося на одному з підприємств міста Києва, комунальної власності. І сховище розраховано на те, що найбільша кількість людей, які працюють саме сьогодні на зміні, мала змогу у разі надзвичайної ситуації або в особливий період саме сховатися, захистити працюючий персонал саме в цьому сховищі. Вхід до сховища, герметичні двері, вони з плотним ущільненням, які витримують зривну волну. У разі, якщо одна дверь, обов'язково має дві, тамбур шлюз має бути для входу в сховище. Тобто одна дверь, точно така ж друга дверь. Вентиляційні туалети. Так, зліва направо підемо. Це з радянських часів, саме це сховище 1982 року забудови, як і більшість сховищ в місті Києві. В сховищі є баки з водою, це запас води, питна вода, по 450 літрів кожен. Ну, в сховищі є санузли, це насосна станція для, так як ми знаходимося ниже рівня міської каналізації, це додаткові насоси, які фекальні маси викидують в городську систему. Обов'язково має бути другий евакуаційний вихід, тобто якщо зерно волною якісь присипало, люди мають змогу вийти назовні з іншого виходу. Така ж сама система, тамбур-шлюз. Зараз ми знаходимося в приміщенні вентиляційної камери. Саме тут по вентиляційним каналам повітря іззовні заходить в систему, фільтрується. Це як великий протигаз. Тут фільтруючі елементи, після цього йде на насоси і вже по приміщенню розповсюджується повітря чисте. У разі відключення електроенергії в мережі становяться мешканці, чи хто тут евакуйований, їх руками крутять для того, щоб забезпечити повітрям саме сховище. Запас протигазу, індивідуальних засобів захисту. Вот это, допустим, фильтры, которые хранятся в обычное время отдельно, промасленные. Здесь режим регенерации, чистой вентиляции и обычной вентиляции. Поэтому стрелочками как раз показано, откуда воздух попадает. И различные режимы показывают избыточное давление в захисній споруді. Тиск в сховищі має бути більше, ніж назовні. Для того, в разі, якщо буде розгерметизація сховища, щоб воздух, який саме в сховищі, йшов наружу, щоб не було навпаки. Це воздуходойка для того, щоб просушувати періодичні приміщення. Це сховище саме на 350. За нормами 1-1,5 метри на одну особу. Розрахунок іде саме води і запасів їжі на 72 години. А найпростіше укриття та споруди подвійного призначення – 1-2 години. Тут робоча така зала, щоб якусь нараду привезти, зібрати людей. Це резервний, аварійний. Тут приміщення для відпочинку. Згідно норм існуючих, після оголошення або надзвичайного стану, або особливого періоду будь-якого, дається 12 годин на приведення всіх сховищ, укриттів до належного стану для прийняття людей. За цей час, якщо це простіше укриття, туди заносяться лавки для простих мешканців. В даному випадку тут все вже на місці, навіть запас води є. Метрів 6 воно має заглиблення, зверху слой бетону. Ну, це інженерна споруда, яка розраховувалась саме для того, щоб захистити людей. По-перше, на
сайті Київської державної адміністрації інтерактивна карта, де розміщені найпростіше укриття та споруди подвійного призначення. Сховищ ніде немає на карті, бо це секретна інформація, вона не є для загального доступу.